Що, друзі, кажемо ще раз доброго ранку. І що вам хочу сказати? Для того, щоб день пройшов бадьоро, недостатньо просто прокинутись, попити каву, треба ще зробити ранкову зарядку. Як саме це зробити, вам сьогодні підкаже наша ранкова гостя. Дозвольте вам представлю, Ганна Кисіль, тренер з фітнесу. Фітнесувати сьогодні буде наша Тетянка, а ну, я буду слідкувати, насолоджуватись і занотовувати собі. Так, звичайно, я ж не можу, щоб без активності, я ж така люблю активність, тому буду сьогодні виконувати разом з нашим тренером ранкову зарядку, і я пропоную нам вже розпочати. І ну, так. Доброе утро, і почнемо ми з дихання. Так, починаємо робити вдох, видох, вдох, видох. Ви можете зробити 8 дихальних циклів, ми сократимо це. До трьох. Хорошо. Угу. Начинаем движение корпуса вперед. Подъем. Я думаю, тебе надо будет зручно все пробить. Выдох. Желательно взять удобную форму одеть, да, чтобы ну, да, движение ваше не сковывали. Вдох, выдох. Хорошо. И еще два раза. И мы остались в нижнем положении. Так. Развели стопы шире. А, я хорошо. Нужно смогут, они согреть так, и добре, наши голеностопы. Я наша... пропоную вам повторювати все ж за нашим тренером, це дуже корисні вправи. Хорошо, удерживайте корпус вперед, спина должна быть прямой. Так ми делаем 8 пар. Хорошо. Привели так, стопы на ширину таза, параллельно угу. Между собой. Подали корпус вперед. Давай. Так. І на видохі подали корпус вверх. Поки наша Танечка робить там зарядку, прошу наших режисерів показати, як вона виглядає, роблячи цю зарядку. От я знайшла таку спеціальну картиночку для цього. Подивіться. Я впевнена так, що зараз я... Зараз оце наша Танюша сьогодні зранку. Ну, сьогодні на зарядці. Так, хорошо. Ми чуть-чуть согрелись і починаємо з упражнення, базове упражнення для мощ ног, це присідання. Стопи на ширину таза. Присідання, я думаю, всі глядачі пам'ятають, що я їх дуже люблю. Це моя улюблена вправа. Делаем присідання неглубокі. Подаем корпус вперед, делаем вдох. На подъем выдох. Хорошо. Следите за коленями. Еще. Мы сделаем еще несколько раз. Они вам я рекомендую раз 20 сделать, да? Так, хорошо. Я думаю, глядачам... стопы уже. Ага. Хорошо, так. Виводим праву. Я думаю, в юбці буде не дуже удобно. Хай спробує в спідниці. Вона знала, на що йшла. Пробуй. Права там. Нога назад. Можна меншу амплітуду, да, движення. Так. Ми присідаємо. Ой, ні. Присідай, Таню. Хіба що трішки такий. Дівчина має робити все, навіть у спідниці, займатися да. спортом. Так. Хорошо. І зліва нога. Інша, да? Я вам рекомендую по 16 раз на кожну ногу. Так, так трошечки. Якщо у вас не виходить 16 разів, хоча б 5 спробуйте, я думаю, буде. Я думаю, це вистачить зранку. Так, повертаємося назад. Повертаємося назад. Хорошо. Продовжимо далі, що ми робимо далі? Следующее движение. Ми чуть-чуть розігріємо наші плечові сустави. Кругові движения. Назад. Це сидячи, напевно, можна зробити. Так, Іринка, повторюй з нами. Якщо сидячи. Думаю, сьогодні зранку тобі те, що правильно дихати. Тепер ставимо руки перед собою. Внимательно. Так. Правая рука опускается вниз, а левая вверх. Вот такое движение. А, это просто. Да, а теперь правой рукой делаем круг вперед, а левой назад. Ну, ага. Это уже зайво для меня. Нет. Ага, я сейчас неправильно зрозумела. Так, давайте еще раз. Давайте. Так. Правая вниз, левая вверх. Ось так, да? Да. И поехали. Круги. Поехали. Удерживая корпус в вертикальном положении. Ладно. Ви согрієтесь і ще включаємо мозги в цьому упражненні. О, тобто недостатньо Тетяна займатися лише спортом. Розум відключати ну, не можна конечно, нікого. Звісно, завжди у нас працює голова. Завжди. Так, ну не знаю. І в другу Таня сторону. Таня не знає, як завжди теперь. Працює голова. Так, да. Хорошо, вниз, право і вверх. А я грибу. Ми розмяли наші плечові сустави, тепер локтеві. Вращення передпліччя від себе. Я прошу ще раз наших режисерів показати фото. Це вже Таня після третьої вправи. Оце вона вже після третьої вправи. Покажіть, будь ласка, фоточку. Я знала, це вона вже втомилася. Це вже Таня на видихі працює. Хорошо, да, повращали да, в одну так. сторону, во вторую. Делали вдох, потянулись, расслабились. І в другу сторону. Так. Сили ще є. Так, є. Я кремень. Опускаємося вниз угу. і в планку, да? А, я вже ще. Давай, Танюха. Да? Ні, я не впевнена, що я це зможу, але я думаю, глядачі вдома. Тебе є дорогоцінні 2 хвилини. Скористайся цим шансом і зроби цю вправу. Ми колені в груді поочередно. Зробіть по 8 разів кожну ногу. Потім постояти. Собаки підвести ладоні к стопам.
вытянув при этом позвоночник. І, в принципі, можна на цьому заканчувати. Я відчуваю, що після такої вправи точно вже залишишся бадьорою, точно, що прокинешся, бо голова вішла. Очень важливо опускатися і підніматися плавно, без ніяких движень. Тобто да. Не поспішати, да? Не поспішати, різко да. Не робити. Так, я думаю, що наші глядачі точно зможуть повторити таку вправу пізніше потім, якщо подивляться нас в інтернеті. Я думаю, що і з нами було дуже класно і весело повторювати. Якщо і Таня змогла повторити в спідниці такі вправи, я думаю, що наші телеглядачі точно зможуть це зробити. І ми хочемо подякувати вам. Нагадаю, що така рання пташечка, спортивна, вже бадьора, енергійна, Ганна Кисіль, тренер з фітнесу, завітала до нас. Переконана, що зустріч буде не остання. Ви ще покажете і навчите нас, як займатися спортом, як робити корисні вправи для того, щоб швидко і оперативно прокинутися. Так, так. Я думаю, що кожного вівторка ми з Ганною будемо робити зарядку. Я вже буду якось підбирати інакший одяг, щоб дійсно виконувати усі вправи. А мені подобається, коли ти в спідницях виконуєш вправи. Я думаю, що не тільки мені, а зі мною згодні 60% наших телеглядачів.